Далі новина для тих, хто хоче заробити, причому доволі пристойні гроші. Влада Дніпропетровська обіцяє по 10 тисяч доларів США за кожного російського найманця. Платитимуть чиновники і за добровільно здану зброю. Мова йде також про немаленькі суми. Про механізм преміювання розпитували наші журналісти. Нові методи боротьби з масовими безладами на сході України запропонувала Дніпропетровська обласна влада і оголосила приз курант на диверсантів. За каждого переданого диверсанта в штаб національної защиты Дніпропетровської області об'являють вознаграждение в розмірі 10 тисяч доларів США. За відібраний у сепаратистів автомат влада Дніпропетровщини готова платити 1000 доларів. За кулемет – 1,5, за гранатомет – 2. А от за кожну звільнену адмінбудівлю Донбасу та Луганщини винагорода сягає 200 тисяч доларів. Гроші позабюджетні. Передаватимуть їх на встановлених прикордонних блокпостах Дніпропетровщини. Всі процеси будуть відбуватися анонімно. Ми гарантуємо передаючій стороні повну конфіденціальність. Відповідально заявляю, что мы готовы защитить всех русскоязычных граждан Востока Украины. Перша така винагорода вже сьогодні знайшла своїх героїв. Руководством обласної державної адміністрації Дніпропетровської області прийнято рішення виплатити вознаграждення в 500 тисяч гривень личному составу воїнської частини міста Маріуполя, які сьогодні вночі відразили нападення сепаратистів. Большая просьба командира части связаться с нами, или мы сами вечером найдем его и передадим деньги. Окрім цього, для боротьби із диверсантами на Сході у Дніпропетровську завершують формування спецбатальйону «Дніпро». На його базі вже розпочато створення нового структурного підрозділу «Роти Донбас». Аби стати у її ряди, сьогодні до Дніпропетровська приїхала сотня чоловіків з Донецька. Перепідготовку проходитимуть саме тут, адже у своїй області не мають змоги. Приїхали сюди, тому що ми зіткнулися з тою ситуацією, що ніхто цього не робить в течение місяця в Донецькій. Ви бачите, що відбувається в Донецькій області. Да? Ми не можемо спокійно дивитися на це. Не треба нам ніякого самодержавя і ніякої диктатури, яка нам приходить з сусіднього держави. У Дніпропетровську обіцяють, вишкіл добровольців проведуть швидко, аби в найкоротші терміни бійці стали до виконання антитерористичних завдань.